8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На фронті минулої доби загинув український армієць. Боєць зазнав поранення несумісного з життям унаслідок обстрілу наших позицій біля Павлополя. Загалом, від початку доби противник 7 разів порушив режим тиші. Зокрема, біля Причепилівки проросійські збройні формування двічі вели вогонь з мінометів 120-го калібру. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Це армійські окопи неподалік окупованого Первомайська, що на Луганщині. По цих позиціях гатять із кулеметів та важких мінометів. Вояки кажуть, такі обстріли тут трапляються через день. Ну, останнім часом вони почали якби зачищати в цьому плані, почали працювати з птурів, з артилерії, з там 120-х мінометів. З гранатометів. Зараз вже упала зеленка, нас просто краще видно, видніше наші позиції. А іноді супротивник припускається недолугих помилок. І як жартують хлопці, сам собі заливає сало за шкіру. Противник хотів ймовірно засвітити наші позиції за рахунок освітлювальних гранат, там сигнальних ракет. Ну, в принципі, як завжди, в них сталася невдача, і вони підпалили свої позиції. Армійцям допоміг вітер, змінив напрям і погнав полум'я на ворога. А от від прицільного вогню з гармат іноді навіть укріплення не рятують. Так, днями в результаті артобстрілу тут поранили одразу 2 солдатів. Зараз стан стабільний військовослужбовців. Ну, бачите дану ситуацію. Ворог бив прицільно в даному параді. Можна подивитися правіше, зразу приблизно воронки від самих снарядів, які розривалися. Ну і сам бліндаж, який у нас, бачите, перед собою був зацеплений, почав горіти. Перед початком обстрілу армійці помітили в небі безпілотник. Для них це вірний знак, висока ймовірність артилерійського удару. Перед тим літав коптер, який визначав, де є техніка і де знаходиться особовий склад. Це було десь приблизно 11-та година. Після цього він відлетів на свої позиції. Що ж до загальної картини на фронті, ситуація напружена, але контрольована. На кожен потужний ворожий обстріл наші захисники відповідають адекватним вогнем. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Пасажир загинув, а водійка в тяжкому стані в реанімації. Такий наслідок ДТП у прикарпатському селі Задністрянське. Уночі іномарка на шаленій швидкості злетіла з дороги, знесла паркан і врізалася в стіну приватного будинку. Двоє господарів у цей час спали, вони не постраждали. Відомо, що за кермом машини була місцева жителька. Поліція припускає, що вона перевищила швидкість і не зважила на сильний туман. Якби вибух якийсь був. І зразу побачив, що в хаті купа порохів зробилося. Думав спочатку, що там, не знаю, може щось, чи батарея вибухнула, чи ще щось. Вийшов на вулицю, просто був шоці, коли побачив, що машина залетіла прямо в хату. В зв'язку з тим, що водійка автомобіля мала важкі травми, в неї не можна було провести з нею медичне освідчення на стан сп'яніння, однак в неї було взято кров на алкоголь. Проте люди, які були в першій хвилині після ДТП і надавали їм допомогу, візуально сказали, що в неї не було явних ознак алкогольного сп'яніння. Вилучатимуть авто. У водіїв, які істотно перевищують швидкість і не платять за це штрафи, державна виконавча служба забиратиме машини. Про це повідомили в Мін'юсті. Поки що умовною цифрою реагування назвали перевищення швидкості у 150 км за годину. Спершу ініціативу запровадять у Харкові, де нещодавно сталося кілька резонансних ДТП. Потім її реалізують у столиці, а згодом і по всій Україні. Колекторську фірму, яка погрожувала вчителям, викрили поліцейські Київщини. Зломисники залякували освітян, розміщуючи підроблені порнографічні фото у соцмережах. А потім тиснули на директора школи, вимагаючи звільнити педагога. Як з'ясувалося, однієї з учительок здирники вимагали борг, який вона давно сплатила. Правоохоронцям довелося буквально штурмувати колекторську контору, звідки надсилали погрози. Зломисникам загрожує до 5 років позбавлення волі.
Скандал у 120-й школі Дніпра. Мати шестикласника, якого вчителька математики нібито принизила, прийшла до закладу з'ясувати стосунки. Педагога, за словами директора, побили ногами і довели до гіпертонічного кризу. А мати всі звинувачення відкидає, мовляв, із вчителькою лише розмовляла. Правди шукали наші кореспонденти. Кричала, що я тебе поб'ю, що я тобі переламаю руки, ноги. За своїх дітей я глотку всім порву. Директорка школи переповідає журналістам подробиці конфлікту між педагогом і матір'ю учня. Вчителька нібито відсадила хлопця за окрему парту, бо він бавився на уроці. Школяр поскаржився мамі. Та прийшла шукати правди, та ще й зі старшим сином. Після словесної перепалки, за словами директорки, дійшло до бійки. Підскочила ця жінка, почала бити її ногами, і її повнолітній син продовжували це побиття. Це трапилося на очах у дітей. Діти вискочили з класу захистити вчительку, але вона їх назад направила до класу. Побита вчителька математики звернулася до шкільної медсестри та каже, педагога ледь не довели до інсульту. Вона пожала, що її раз сказала, що її збили, у нього ноги боліли. І вона, я їй поміряла давлення. У нього давлення 180 на 100. У нього криз гіпертонічний був, його все тіліпало. Я її положила, дала таблеточку. Марина Владиславівна, так звати вчительку 56 років, говорити з журналістами відмовилася. Натомість свою версію конфлікту розповіла мати шестикласника. Учительниця почала настраювати дітей його класу. Із-за того, що він улыбнувся, там засміявся, я як мать прихожу і захищаю своїх дітей. Вона забіжала в клас, я попиталася за нею піти, щоб опять пообщатися. Старший син, який прийшов із матір'ю до школи, наполягає, педагога й пальцем не торкнулися. Ніколи такого не було. Для мене це табу – піднімати ноги, руки на жінку. Нас навіть тренера вчили, що силу треба показувати в залі, а не на вулиці. Чи був напад, тепер встановлює поліція. Слідчі чекають на результати огляду постраждалої, а поки склали адмінпротоколи про дрібне хуліганство. Якщо у вчительки будуть тілесні ушкодження, наприклад, легкі тілесні ушкодження, то буде внесені відомості до ЄРДР з правою кваліфікацією за 125. Тобто все буде залежати від ступеню тяжкості тілесних ушкоджень. Від штрафу до адміністративного арешту на строк до 15 діб. Поки триває слідство, вчителька працює, а от шестикласника до школи мати не пускає. Планує перевести його на домашню форму навчання або шукатиме інший навчальний заклад. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. 19,5 тисяч людей інфікувалися ковідом за попередню добу в Україні. Одужали понад 12 тисяч українців. 3 тисячі хворих ушпиталили, 700 пацієнтів померли. Найбільше заражені у столиці, а також в Одеській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Щепилися за добу понад 270 тисяч людей. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізувалися 7,5 мільйонів українців. Отримати ковідний сертифікат у дії можна із паспортами старого зразка, а також без цифрового підпису. Про нововведення напередодні розповіли у Мінцифри. Щоб згенерувати документ через застосунок або інтернет-портал, достатньо лише пройти ідентифікацію. Якщо із цим виникли труднощі, можна звернутися за консультацією до фахівців відомства. Ми прийняли рішення, що будемо відкривати такі офлайн-точки для консультування українців щодо отримання ковідних сертифікатів. Перші такі точки запрацювали ще кілька тижнів в аеропорту Бориспіль. Ми плануємо розгорнути отакі команди підтримки дії фактично по всіх регіонах і по всіх масових точках вакцинації. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.